що в зв'язку із ожеледицею, значить, утриматися, наскільки ти можна автолюбителям не виїжджати на шляхи деякий час. Ну і людям, щоб звикнути до цієї погоди, до цього ожеледиці, значить, по мірі можливості рекомендації такі дати, щоб, по-перше, взуття було не дуже слизьке. Якщо дуже слизьке взуття, наклеїти кілька полосок на підошву лейкопластеру і старатися не тримати руки в кишенях, щоб була рівновага, можна було збалансувати. Ну і якщо сталася травма, значить, перша допомога собі самому на місце болю, на місце перелому, прикласти холод, сніг, лід на 5-10 хвилин, накласти тугу пов'язку і звертатися до нас в травмпункт для дальшого лікування. Автобуси дуже багато не вийшли в рейс. З між обласних вийшло по плану повинно бути 15, вийшло тільки 6. Із внутріобласних 39, вийшло тільки 11. Багато автобусів не вернулися із лінії. Так, автобус, який йшов по маршруту із Ночівки, з Любишова до Луцька, поломаний стоїть. Невірніше, не поломаний, не хватило топлива, біля колок. А пасажири не постраждали? Пасажири приїхали слідуючим автобусом. Не дозволяється реалізація тютюнових виробів, до речі, також і алкогольних виробів, громадянам, які не досягли 18-річного віку. Я знаю, що до 16 років, до 16 можна продавати там. Документів ви не вимагаєте? Ну, скажімо так. В кіосках чи в магазинах не вимагають тебе документів? Рідко. Концентрація парів ртуті у класних кімнатах перевищує гранично допустимі норми від 2 до 7 раз, ну а в місті розливу до 100 раз. Навчання буде відновлено з понеділка в гімназії номер 4, де будуть навчатися діти 5-ї школи, ну найменше, щонайменше 2 тижні. А там буде вже все залежати від результатів. Це документи. Що господарку в басейн? Я. Що? У нас документи, так? На виконання вимог розпорядження голови обласної державної адміністрації. Сьогодні були проведені рейдові перевірки роботи ринків на предмет виявлення харчових продуктів імпортного походження, які не мають відповідних документів на якість. Перевіркою встановлено грубі порушення як з сторони адміністрації ринків, так і з сторони контролюючих служб, особливо лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на завокзальному ринку. У нас ряд країн світу неблагополучні щодо губчастоподібної енцефалопатії великої рогатої худоби, яка на сьогодні передається також населенню через відповідні харчові продукти. Остання країна, 26-го, оголошена Польща, а це рядом з ним. І практично ми маємо випадки затримання автомобілів, які перевозять таку продукцію, і територія на території області, особливо це Львівський напрямок і Устилузький напрямки. В результаті пошкоджено перекриття і криша гаража, частково криша будівлі. Гараж був прибудований до будівлі. В гаражі знаходився автомобіль ЗАЗ-968 91-го року народження. Він також був пошкоджений в результаті пожежі. На даний момент працює слідчо-оперативна група по поводу виявлення причини пожежі. Видно, підпалено було, а це вже тверда версія, тому що підтвердили це навіть слідчі органи, що залізли туди всередину через вікно, всередині підпалили. Якби вони хотіли щось взяти, як злодії, для доброго мого річа, чи ще то могли б там взяти якісь запчастини, якусь електродрельку, або навіть лежала плитка у пакетах, зимостійка, це цінний товар для мого річа. От, нічого не взяли. Документи є, дали нам пожежна, переїхала, провірила, по чиїй вині і чому згоріла. Так і написано в документах, що по вині її згоріло. Вони тут понапивались, їх було 6 чи 8 чоловік.
вже вони звідси вийти з хати не могли, бо почалося з кухні, а там була її кімната. Вони вже вискакували через вікна, голими вискакували через вікна. І саме, що обідно, ви розумієте, жінка, яка нас спалила, вона має ордер на хату в центрі міста. Да, я не скажу, що там в неї шикарна квартира чи що, але я би з удовольствием з нею помінялася. Без вікон, без дверей, без нічого. Якими способами після пожежі, знаєте, криші на голові нема, ідеш на що угодно. Тепер, звісно, я любому скажу. Люди, хто, не дай Бог, нікому такої біди, але хто буде мати таку біду? Ніколи в житті не йдіть в гниле приміщення, іначе ви будете гнити все своє життя. Звертались не один раз до Шиби, ще до Кривіцького. Ніхто нічого не робить, все нам обіцяють, і за 7 років ніхто ні копійки, нічого не поміг, а все валиться. Будинок старий, 61-го року, я їм писала. Все треба міняти, починаючи від сантехніки, і вікна як живі ходять. Його боїшся, як сусідки на другому поверсі вилетіло вікно мило. Оте саме чекає мене на сьогодні-завтра. Цей будинок, вони закріплені ніби за дітьми серед. Мені сказали, діти тут не... Ми дітям випишемо, дамо щось, знайдемо. Діти через 2 роки вже прийдуть. Куди нам діватися? 7 років вони нічого не знайшли. За 2 роки вони знайдуть щось. Ні в якому разі не вирушайте на лід. Не думайте про те, що можете наїстися тою рибою. Можливо, варто її десь дійсно купити, тому що це все сумнівне задоволення. Життя набагато дорожче. Самий міцний лід, він буває блакитного кольору. Менш такий безпечний – це білого кольору, і самий небезпечний лід – це сірого кольору. Тобто, якщо ви бачите, що лід сірого кольору, не нехтуйте своїм життям, не думайте, що з вами нічого подібного не трапиться, намагайтеся бути обережними. І капусту стушити, і картошку стушити, і борщ капустні зварити, і котлети можна зробити із грибів, голубці, да. От промити, проварити, перерізати на машинку. І от розкидайте морку, цибулю пережарти, і от і голубці. І дуже сухих запашний і вкусний. Гриби 20 рублів, картопля 4,50 чи 5 рублів, навіть в кого як, велика і менша. Ну що, хліб, риба. Дорога сильно зараз по 25, і по 30 є, і то саме. Сильно дорого. Це з гаманця, якщо прийдеш на базар, то це треба рублів 150-200 викинути, якщо на сім'ю. От капуста така. Капуста 5 рублів кілограм. Ще такого не було, а як жити того року. Я того року навіть квасити не наквасила, бо нема за що купляти її. А хочеться, ну і що зробиш? Ну, як часом тако десь пройдешся, от хтось села такий продає таку невеличку, по 3 рублі. Ну, куплю собі від вороту вже. Це ескорт-послуги. Наші дівчата супроводжують багатих чоловіків. Інтим додається. Інтим мається на увазі звичайний, класичний. Для того, щоб перевірити таку інформацію, значить, треба, це ж не то, що питання одного часу. Для того треба дуже багато сили і засобів, оперативну роботу певно провести. На жаль, те, що повністю контролювати будь-яке оголошення по всій області, ми не маємо можливості. Це контролювати, оскільки в мене особовий склад налічує 13 чоловік на всю область. Не згідні з позицією Міністерства аграрно-промислового комплексу, а саме міністра, нового міністра Павленка, з його позицією. Тобто ми проти приватизації всієї спиртової галузі. Не може бути така галузь в приватних руках, вона має бути в державній монополії. В державному підприємстві «Укрспирт» налічується 7 тисяч працівників. Тобто всі прекрасно розуміють, що якщо буде приватизація, ті всі люди просто поповнять ту нішу якби безробітних. Була вибрана ініціативна група в кількості 7 осіб, яка буде лобіювати і відстоювати інтереси всіх трудових колективів в міністерстві. І всі заводи підуть на металобрух, так як аналогічна була ситуація з приватизацією цукрових заводів. Така галузь виробництва експортова в Україні має бути все ж таки в державній формі власності, оскільки за допомогою цієї галузі вносяться великі кошти щорічно до бюджету.
в ремонт здавали 20 травня 2015 року. Внучка моя захворіла у липні 2015 року. І по сьогоднішній день причину лікарі не можуть встановити. Алергічна кропивниця. Це клей, можливо, якийсь в дивані, можливо, воно от, його якось заля. Хімікат, хімічна речовина. Я не можу уточнити, що це може бути. Якби я знаю, ну це що разючий, їдучий запах, я, ну це хімікат явно виражено в одному місці. Неможливо нюхати. В квартирі, в хаті було, на провітрювання вставили, воно ще більше воняло. Ну, тобто такі запахи, що моє ліво, воно, я ще вчора даже знайшла, от пульна стояла тут, така туфелька для пульта, то пульт отут воняв даже, що я його єлі відтерла, і то, ну, туфельку викинула, зайця викинула, ігрушу кучами повикидали взагалі. Плюс, що на здоров'я, ми не знаємо, вона нас перехворіла осінню кропивницею такою, ну, страшною, звідки ця алергія, це ж алергічна реакція, чи на пиль, чи на щось те, що в квартирі, чи на вазони, чи на їжу, чи на порошок, ми не знаємо, до сих пір не знаємо, тому що на аналіз на алерген, ну, не можна ще зробити, так як дитина на лікуванні. Знаєте, що це за хімія? Це іграшка китайська. М'ячик чи що, який наповнюється рідиною маслом, і там типу сніжок чи щось. І це він зазначив. Тобто, і він лопнув, видно там, а ваша дочка це скрила. У нас такого немає навіть м'ячика. Я вам кажу, що це 100% це. Тобто, я навіть вам раджу зробити в санстанції аналізи. Я став на світлофорі, тролейбус мені заїхав в бік, та й все. Він не впинав, він тормозною його понесло і заїхав мені взад. Ну, а завести це акумулятори сіли. Бачите, які тролейбуси зараз. Коли я переходив через переход, через пішохід на зелене світло для пішоходів, мене чуть не збили. А міліція стояла в стороні і щось обсуждала між собою. Були великі дирки, ми заставили знову зашпаклювати ті дирки, але це не вихід, тому що де вищі дирки були, оце закинули, це все гамно, і воно тепер все тече по тих стінках на землю. От. По технології не було переложено, це сировина, тому що тільки закидали. Закидали повністю всі бочки ємкості, а зверху засипали з пісок, навіть не з вапном, а якось пшонкою чи пушонком. Ці всі небезпечні рештки, які мали бути ізольовані у них на довготривале зберігання, виливаються наружу. Чого ми добилися, ну, абсолютно невідомо. Ми маємо витрачені кошти, ми маємо абсолютно нульовий результат, ми маємо нову екологічну бомбу на території міста Ковеля. Пацієнт був доставлений біля першої години на приймальне відділення міської лікарні з різаними ранами. Обставини травми невідомі, пацієнт не розповідав, як вияснити не вдалося на момент огляду. Пацієнта забрали в операційну одразу. Ну, зробили ревізію рани хірурги, наче проникне поранення. Пацієнт наразі в операційній, стан його поки що невідомий. Являюся ФОПом на другій групі, в мене є найманий робітник. Я взагалі не брала ніяких вихідних, ніяких відпусток, я не мала на це право. І я сплачувала повністю податки ЄСВ, все сплачувала в повному розмірі. Питання оренди так само є дуже болючим і воно не компенсоване повністю. Так, як і карантин вихідного дня, це ж ринок, це сезонний товар, це явище, стихійне, можна сказати, торгівля. І разом з тим понесли великі збитки за карантин. Підприємці ФОПи, які працюють на спрощеній системі оподаткування, але являються пенсіонерами, вони не матимуть права на неї отримати, тому що рахується ФОП, який не сплачує єдиний соціальний внесок, він не має права на отримання цієї допомоги. Підприємство подає документи під прогноз, під план, що от в січні місяці ми не будемо працювати. В наказі має бути чітко прописано, що зупинити діяльність підприємства або зменшити робочий час, тобто ми можемо перевести працівників на там дводенний робочий тиждень. Два дні працюють, три дні не працюють. І якраз тоді пропорційно ми будемо компенсувати тільки за ті дні, які працівник не працює. Є зарплата в кожного різна. За фактом виникнення пожежі в центральному ринку поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил пожежної біотехнічної безпеки,
що призвело до виникнення пожежі та спричинило відповідно майнової шкоди в особливо великих розмірах. Ось причина виникнення пожежі буде встановлена вже в рамках досудового розслідування.